Декілька тижнів у місті проходили предметні олімпіади з математики, зарубіжної літератури, української та російської мови. Нещодавно відбулась і загальноміська альтернативна олімпіада з англійської мови. Участь у ній взяли учні з 4 по 7 класи. Загалом більше 150 школярів. Хто з них здобув перемогу, знає Роман Гах. У Вінниці пройшла загальноміська альтернативна олімпіада з англійської мови серед учнів 4-х, 5-х, 6-х та 7-х класів. Свої знання з цього предмету мали змогу продемонструвати понад 150 юних вінничан. Відбірні тури змагання тривали впродовж лютого. У нас у місті вже декілька років поспіль проводимо олімпіади для тих дітей, які не приймали участь іще за положенням про всеукраїнські предметні олімпіади у тих уже справжніх великих всеукраїнських предметних олімпіадах. Цьогоріч фахівці доповнили та урізноманітнили банк даних завдань. Розробляли їх кращі вчителі вінницьких шкіл. Олімпіадні завдання, вони завжди відрізняються від звичайних завдань тим, що вони трошечки складніші за ті, з якими діти зустрічаються кожен день і розв'язуючи виконують в класі. Через те це цікаве змагання і кожна дитина може випробувати себе саме в порівнянні з учнями-однолітками різних шкіл міста. Змагання з предмету проходило у два етапи. Спочатку учні впродовж 40 хвилин проходили письмовий тест. Далі діти в усній формі відповідали на запитання членів комісії. Нам читали текст, а потім роздавали листки, на яких були завдання. І нам треба було правильно, були речення, в яких треба було поставити правильно чи неправильно відповідь. І, а друге завдання було вибрати варіант до речення, закінчити. По-перше, це мені дає практику і велике задоволення. І я гадаю, що те, що я зараз тут, це повністю заслуга мого вчителя. Звичайно, олімпіада – це хвилювання, але я намагаюся себе якось стримати. Перемогу здобули 1-та та 7-ма школа. Їхні представники набрали найбільшу кількість балів. Минулого ж тижня у Вінниці пройшли предметні олімпіади з математики, зарубіжної літератури, української та російської мови.